парку Шевченка учасники Кубку України з радіокерованих моделей танків та автомобілів готуються до початку змагань. На столах моделі танків різних часів. Частину учасники купували готовими, інші виготовляли власноруч. Ігор Путря, учасник змагань з Миколаєва, свої танки конструює сам. Займаюся моделізмом з 10 років, вже більше 40 років. В своє час був чемпіоном Совєтського Союзу по моделям, копіям. Чеський, взагалі-то, танк «Шкода». Производство Чехословакии, но немцы их себе захватили в свое время, и у немцев он назывался «Панцер-38». Вот именно вот эти танки завоевывали Европу, Францию, Польшу и начало войны вот с Советским Союзом. До 1942 года они были основными танками в немецкой армии. Корпус – это пластмасса, а ходовая часть – это металл. В основном дюралюміній, сталь. Оцінювати учасників змагань будуть за двома критеріями. Це технічний стан моделі, тобто її максимальна відповідність оригіналу, а також якість виготовлення. Другий критерій – це проходження траси. Необхідно подолати всі перешкоди, а також вкластися у часовий регламент – 300 секунд. Ось так виглядає траса змагань. Швидкість тут не головне. Треба вдало подолати перешкоди. Максимальна кількість балів – 155. Не пройшов перешкоду – мінус 15. На все у учасників три спроби. Последнее препятствие мост. Надо уверенно движется к финишу и пересекает мимо финиша. Сергій тільки-но пройшов трасу. На одній з перешкод хлопець втратив 15 балів. Готовиться к притягненню з 85-й. Следующий. Увидел свою ошибку, это вот на большой гребенке, где я слетел. Трасса на самом деле не тяжелая, она легкая, но она интересная. Вот, как бы, тут больше препятствий, здесь есть свои повороты, на которых достаточно интересно проходить, и можно проявить работу ходовой подвески танка и показать то, на что он способен.